Вітаю глядачів Суспільного Суми, хто продовжує дивитися програму «Сьогодні головне». 14 березня в Україні відзначають День українського добровольця. Саме в цей день, 7 років тому, перші 500 бійців добровольців самооборони Майдану прибули на полігон Нові Петрівці для формування першого добровольчого батальйону, з якого згодом був сформований батальйон оперативного призначення імені Героя України генерал-майора Сергія Кульчицького. Напередодні цього дня говоримо про те, чим керувалися власне добровольці, коли обирали шлях бути першими в обороні батьківщини, як адаптувалися вже після повернення і чи всім вдалося адаптуватися до мирного життя, а також наскільки захищеними почувають себе ветерани сьогодні та чого потребують добровольці. Зараз говоримо з моїми гостями. Артем Грибанюк, доброволець, і також доброволець Віталій Мусієнко. Вітаю вас у цій студії. Почнемо з того, що для вас День українського добровольця, і от з вашої точки зору, кого має держава або кого має пам'ятати власне суспільство у цей день, пане Артеме, з вас почнемо. День добровольця. Давайте починати спочатку, там з кінця 13-го року, з початку 14-го року. Це була, ну, це були Збройні Сили України. Ні, ну протистояли, ну просто стояли на російській навалі. Ні, це були добровольці. Тобто це люди на Майдані, це були добровольці, їх там палками ніхто туди не гнав. Потім сформувались добровольчі підрозділи, йшли на фронт, і на той час. На жаль, ну, якщо ви пам'ятаєте, я був там, я до 2010 року був військовим, тому я знаю, я вам скажу так, армії не було. На той час армії не було. Була назва тільки і все. З чого її збирали? Її зібрали добровольці, її зібрали волонтери. Саме це їх день, по суті, так, сьогодні. І саме сьогодні це... Ну, це повинно бути, ну, точніше, сьогодні, 14-го, це повинно бути дуже, ну, святкуватись велике свято. І ці люди, волонтери, добровольці, вони якось повинні відчувати допомогу держави, а насправді от тільки зараз дійшло діло до отримання статусу учасника бойових дій добровольцями. Тобто, ну. Пане Віталію, ви відчуваєте підтримку держави за те, що власне одним із перших добровольчих загонах власне пішли обороняти батьківщину? Як вам сказати? Ну, смотря в чому. Розкажіть, будь ласка, от, власне, ну, з вашої точки зору. Дехто знає. Особо не відчуває. Не посадили й добре, так? Да. Якщо говорити про ваш досвід, пане Віталію, власне, як почалася ваша історія добровольця? Я був на Майдані, був там поранений в ногу, записався в батальйон «Айдар». Ну, вони уїхали, я ще лікувався від поранення тут вдома. Ми були в Сумах. Потім, коли треба було їхати туди, мені запропонували поїхати в другий батальйон. Дніпро-2, він 39-й БТРО, Дніпровський був. І ми в чотирьох із Сум, я, Сайкового, там, Андрій і загиблий, що лежить у нас похований, Самосадов Саша, поїхали ж туди, в Дніпровську область, де формувався цей батальйон. Поїхали ми, я не пам'ятаю, числа 30-го, мабуть, травня, ну а 2 червня ми виїхали в зону АТО. Скільки, от тільки що напередодні, перед тим, як почати говорити, ви сказали, що на підготовку у вас було 2 дні всього? Ну, як? Ну, на отримання зброї, присягу прийняли там. Це все 2 дні і одразу на фронт? Ну, так, звісно. А, власне, який був ваш досвід, таким чином ви стали добровольцем? Ні, спочатку, я в 14-му році, я під час подій на Майдані, я очолював силовий сектор громадського сектора Сумщини. Ми так об'єдналися неформально таку в той час організацію. От, об'єднання, скажімо так, і займались тут і блокпостами, і а потім дійшло до того, коли почалась мобілізація, на воєнкоматі не було людей, не було водіїв, не було машин, не було нічого, в армії не було.
От, і ну, було там на мінімальний якийсь, скажімо так. От, і ми пішли разом з Автомайданом, ми пішли на допомогу першу дві хвилі мобілізації, ми з Автомайданом розвозили повістки по домах. От, а вже на третю хвилю мобілізації я сам розвернувся і пішов на фронт. По суті, пішов конкретно. З якою метою? Ну, власне, от усвідомлювали, що немає кому, чи ну, власне, що, я бачив, що немає кому. Я бачив, що от коли повістки розвозили, що декотрі, от бачиш, людина достойна, а він вже готовий, в нього вже сумка. А я відслужив до того вже щось в військах, і тому думаю, ну. І маючи хоч якісь там навички, я прийняв рішення, що треба йти на фронт. Якщо йдуть ті, у кого навіть не було жодних навичок. Так, і або тобто, ті, хто там рік чи півтора прослужили, і вони йдуть. От, а я прослужив 6 років і бігаю тут, ну я зібрався і пішов. І, ну, я, у нас на підготовку пішло набагато більше часу. У нас було бойове злагодження, ми потренувалися в Яворові на полігоні. І, потім я поїхав вже ж, ну, на Донецький напрямок, тобто опит на Водяне, Донецький аеропорт. Пане Віталію, чи розуміли ви, куди ви їдете і куди ви йдете, і чи усвідомлювали, ну, скажімо, масштаби того, що буде далі відбуватися, коли, власне, спочатку ну, добровольцям пішли? Я усвідомлював. Власне, що ви побачили там, і чи за якої ситуації можливе або неможливе повернення знову туди? Ви розглядаєте такі варіанти? Ну, звісно, якщо буде знову загострення. Загострення. Ви так мало відповідаєте, якщо збільшиться. Загострення буде, загострення. Якщо загострення, звісно. Якщо буде не вистачати ну, звісно, знову людей, да, то... Да, да. А, я з військовими ну, общаюся, знаю, що зараз... Не такі мотивовані люди зараз, які були в 14-й, сам бачив, я ж після цього служив ще в ЗСУ. Ну, це не такі мотивовані люди, як йшли перші. Я був перших, що йшли, був такий досвід, яких зараз навчають, то я не знаю. Наверно, ми Донець взяли тоді. З вашої точки зору, чому так зараз відбувається, що не такі вмотивовані, як ви говорите, люди зараз на фронті? Ну, тому, що тому що затягнулося довго. Звикли люди до війни, да і все. Пропаганда. Для когось то заробіток грошей, для когось то, ну як, ну ніде робити, і пішов він. Ну, тобто, нема вже тої мотивації в людей. Пане Артеме, з чим це пов'язано з вашої точки зору? Ну, дійсно, в дикого нема, скажімо так, ніякої роботи. Він просто йде в армію Збройні Сили, щоб отримати якісь кошти. Ну, яка мотивація? А по-друге, подивіться, що ми бачимо по телебаченню. Добре, що час позакривали деякі канали, відкрито проросійські канали. От, і пропаганда працює, то держава не підтримує ні воїнів своїх на даний, ну, хоч трохи, то що канали закрили. От. І люди, як, так, як кажуть так, я устал від війни. Ну, отак, ми таке ми часто чуємо, але ну, якої війни, який, ну, він устал від війни, якої він не бачив. Ну, найчастіше це говорять ті, власне, хто цієї війни насправді так, не бачив. Так, і тому я скажу так, що ну, нема. Тобто... Можна це зараз якимось чином змінити? І, власне, якщо б це змінити, це усвідомлення того, що війна дійсно досі триває, і вона нікуди не ділася, чи знайшлися б ті, власне, хто зараз знову пішов добровольцями, тобто яким чином можна це змінити? Ні, якщо я ну, якщо буде якась там загострення навала чи прямий напад, то я впевнений, що буде багато людей. Тобто, ми тут, і таких, як ми, досить багато. Те, що декотрі там зараз працюють на заводах далі, там живуть своїм життям, але вони знають, що якщо вже тут буде Росія, їм тут життя не буде, вони вже були там. І тому вони будуть захищати свою землю. У когось є родини, він нормально розуміє, що родину треба захищати. Ну, наша країна – це і є родина. Можна, але треба об'єднати націю.
Яким, от, що найперше треба зробити? От, що може об'єднати зараз націю? Ну, по-перше, ну, якісь перші кроки, насправді, там, ми вже робимо. Тобто, я, ну, закон про мову. У нас з'явилась мова, яку сторіччями гнобили і знищували, ми її собі повертаємо. Да, але нам треба постійно боротися за неї. Постійно хтось десь якийсь там, я вибачаюсь, жопоблок чи ще хтось там починає вставити свої русські 5 копійок. От. Хто свої рублені гроші свої дерев'яні забирає до себе. От. Ми тут будемо жити по-українськи. Ну, потім, ну, повинні люди розуміти, я не знаю, якось, ну, зараз заходиш в магазин, ще в більшості магазинах ще не спілкуються українською мовою, хоча зобов'язані. І декотрі навіть неадекватно реагують на це зауваження. На зауваження, так. От. Щоб приходиться адміністратора звати, чи директора, щоб провели бесіду, чи вплоть до того, щоб поліцію визивати. Тобто все ж таки далі загострювати, точніше відстоювати питання мови, перше, що це перше, треба, те, що об'єднає. Відстоювати всі питання України, мови, культури, ідентичності, все, все. І люди повинні, я рахую, що населення України повинно підтримувати добровольців і їхні дії, якщо тим паче ті дії, які спрямовані на підтримку суверенітету України. Якщо говорити, все ж таки повернутися до адаптації, до мирного життя, власне, один з наших героїв також у сюжеті говорив про те, що, наприклад, працевлаштуватися після того, як ти був на фронті, важко. Чи у вашому досвіді це було, пане Віталію, вам як було з цим? Ні, не було в мене. Не було? Вони працевлаштовані? Ні, не працевлаштовані. Досі? Тобто це важко дійсно працевлаштуватися? Та я не, ну як, я до війни робив на себе. Після війни питаюсь робити на себе. Тобто ви... Тобто я не працевлаштував сам себе. Сам себе, да, працевлаштував. Але з досвіду інших... З досвіду інших я вам розкажу. Со мною, ну, і хлопці молодих знаю, вони відбули. Був навіть хлопець, він сам з Донецька, був добровольцем, все. Ну, мати в нього була відсюди, з Полтавської області. Він після мене вже уволився, заїхав до мене в гості. Планів у нього було, як у Наполеона. Йому там пообіщали, що і кредити безплатні, і відстрочка. Чи безпроцентні, і відстрочка, і льготні канікули, ну все. Він там кучу бізнесу собі напридумував, від того, по-моєму, він опять підписав контракт в армію, пішов. Нічого йому, ніхто ніяких кредитів не дав, ніяких таких. Да, таких багато. Тобто підтримки від держави? Та ніякої немає. Кроме льгот на комуналку. А, льгот на комуналку. І на проїзд більше ніякого, нічого немає. Ми говорили, да, історія у нас була, звучала також про те, що навіть безкоштовно проїзд, і то це той момент, за який треба також боротися, і не всі, власне, я так розумію, перевізники дотримуються так цього закону. Так. Власне, з якими ще проблемами стикаються ті найперші, які повернулися, які пішли спочатку добровольцями, а потім, по суті, найпершими повернулися в мирну країну, скажімо, на мирну територію, а з чим їм доводилося, ну, до чого адаптуватися? Ті, хто там були доволі довго, їм тяжко адаптуватися в зв'язку з тим, що вони приходять, а от тут люди не бачать, ну, у людей тут немає війни, вони живуть мирним життям. Вони не думають, що тут кордон там 30 з гаком кілометрів. Тобто, ну, вони не розуміють. От, у них там друзі, родичі, кажу, їм там зовсім, він там їздить на заробітки в Московію досі, і йому плівати. Ну, ну, про це тут взагалі тяжкий розговор в цьому плані. Я зрозуміла. Тобто важко адаптуватися саме до того, що не сприйняття людьми, ну, що відбувається в країні. І до не існування певних якихось, ну, якихось моральних принципів, типу, цитирую, того, що... я тебе не посилав. Тобто, типу, це так, люди, зневірування, ну, це відношення якісь, люди, да, зневірування людей. Якось... Якщо країна не годує свою армію, своїх воїнів, то вона годує чихось інших. І наразі от, частина населення деяка, вона прямо крокує в напрямку годувати іншу армію, бо вона хаїть і плює на свою армію, на своїх захисників.
щодо ставлення також держави, знову ж таки, перед тим, як почати говорити, ви сказали, що вже сьогодні масово добровольці отримують статус учасника бойових дій. Чому, знову ж повторюся, на вже через 7 років, власне, після того, як почалася війна, ми знову говоримо про це питання? Чому це так довго відбувалося? Ну, УПА признали через скільки років? Тобто це ще не, це ще не термін, нормальна історія. Це досить швидко справились, і наразі, я не знаю, як там більшість добровольчих підрозділ, добровольчий український корпус, правий сектор, він же, вони це роблять все централізовано. Тобто збираються на місцях, командири збирають. Кожен командир знає, кого збирати йому. Відправляють на Київ, там перевіряються, і з Києва там вже передається. Таким чином, тобто вже централізовано. Тобто зараз ми вже можемо говорити, що це питання вирішено, скажімо ну, так? Не зовсім ще, ну вирішено, майже вирішено, вирішується, так. Тобто, скажімо так, рішення вже написано на папері, воно вже є, їм бери і користуйся. Ну, отак. Якщо говорити про якісь вшанування, відзначення добровольців, чи відомо вам якісь почесні відзнаки, саме пов'язані з поняттям «доброволець»? Державних нема. От я хотіла сказати, що, наприклад, у 20-му році, рік тому, почесна відзнака Орден Добровольця, а, власне, українська недержавна нагорода, що мене, власне, здивувало, що це недержавна нагорода, запроваджена, і тільки вона в 20-му році, за ініціативою Всеукраїнської громадської організації об'єднання добровольців. Вручається виключно до Дня українського добровольця 14 березня. Учасників АТО, інвалідів. Автором ідеї створення відзнаки Орден Добровольця Олена Живко, керівниця Всеукраїнської громадської організації об'єднання добровольців. От, починаючи з 16-го року, з огляду на недостатню увагу держави до нагородження військових, а тим більше добровольців та невизнання останніх на державному рівні, громадські активісти об'єдналися, власне, вирішили відзначити героїв російсько-української війни власними силами за підтримки меценатів. Ну от в 20-му році були відомі тих, хто кого нагородили, тоді було 8 осіб, з них 3 посмертно. Чи щось вам відомо в цьому році? Когось відзначали, хоча б на недержавному рівні, у нас, у Сумах, якимось чином саме добровольців? Я наразі не можу не сказати. Можете, так це будемо знати 14-го. Так, да, да. От 14-го будемо знати. Тобто навіть... Когось відзначали. Да, когось йому компенсували, я, да, я да, не пам'ятаю, кому він може... Ну, ні, давали, скажімо давали, так, там, якщо немає такої бригади, державної нагороди, це про що говорить? Це, ну, це сигнал про що? Це сигнал про те, що цю нагороду, яку зараз зробили недержавну, її просто треба прирівняти, щоб держава вже прирівняла її. Хоча б цю, яку інші створили. Да, вже є, так. Да. Взяти це в оборудок, ну я рахую, що взяти саме це вже зробили люди, котрі знають, хто ці добровольці, ті, хто був, хто не був, що як, хто достоїн, хто може отримати, хто не може отримати. І держава повинна просто взяти, я скажу так, більшість нагород, які мають якісь значення для когось, вони наразі не державні. От, є у нас державна нагорода за оборону Донецького аеропорту. Певно, що вона не державна. Вона номерна, все як, але вона ж не державна. Власне, наскільки важливо, щоб це була державна історія, щоб це була державна нагорода. Щоб, знову ж таки, про що б це свідчило, ваша думка? Пане Віталію, ви сьогодні мовчите. Та хто знає, про що? Ну, для вас, для мене свідчило, що для мене б це свідчило. Для мене б це свідчило, що держава нарешті то визнала, що є такі люди, хто піде, ну, пішов захищати. Їх же було багато. Пішли ж воєнкомат, це ж теж добровольці. Ну, їх же потім переписали всіх мобілізованими. Всі Азови, Донбаси, вони всі ж добровольці. Всіх переписали ж мобілізованими. Ну, добровольців було дуже багато. І через воєнкомат їхали, як ми, просто і в дуг кругом. 14, да. Да, і в дуг. Зараз зі всіми не розберуться добровольцями. Дуже ж багато добровольців в ЗСУ пішло. Воєнкомат же чоловік пішов, він же доброволець. Пішов воєнкомат, візьміть мене в армію. Ну, тобто, як рахувати, він доброволець чи доброволець? А його записали мобілізований і все, де ти про з ними розберуться, хто із них мобілізований, хто доброволець. Ні, ті, що добровольці не були, скажімо так, в тих підрозділах є таких, як, ну, котрі потім перейшли під ЗСУ чи під щось, ну, є такі, ну, як ДУК. Підрозділ. Ну, так, да, вони зараз отримують вже самостійно.
чому варто було все ж таки розділити добровольців і мобілізованих? Не варто ділити. Не варто ділити? Ні? Такого розділення? Треба, наоборот, об'єднати всіх разом. А це зовсім нічого не значить. А все ж таки, якщо говорити про сьогодення і більш, скажімо так, сформувати якісь, ну, кілька таких викликів найперших, чого потребують сьогодні і добровольці, і ветерани, ну, всі, хто, власне, і мобілізовані, якщо ви говорите, що всіх треба об'єднати. А чого на сьогодні потребують, чого немає і от... Уваги. Уваги якої? Просто сказати кілька разів на рік і привітати? Ні, вони так, ну, вони так скажуть по телевізору там, або Бубочка там, в Інстаграмі десь там чи де там зроблять там поздоровлення. Ні, уваги до, якої уваги до організації, є до, ну, ветеранських організацій, добровольчих організацій, може допомоги якоїсь, ну, треба звернути увагу. Чим живе організація, що вона робить і кому допомагає, і хто, ну, хто потребує? У нас все є на словах. Вони привітають по телевізору, вони скажуть, такі ви хороші, ми вас чуть не в одні міста цілуємо, все. А от такий живий примір. У нашої організації із всіх оточників, там, з добровольців, недобровольців, ну, за всіх учасників бойових дій, создана охоронна фірма. Ми хотіли, щоб це ж наше працевлаштування, да, і все. Ну куди ми не тикались, не микались, ніхто нас не бере. Я не знаю, по яким причинам. Ну, нас нікуди не беруть. Оце було реально. От добровольчим підрозділам своєї фірми. Що вам відповідали? Просто відмовляли? Ну, да, просто відмовляють і все. Без формулювання причини? Та без, так. Хорошо, ми вас, ну, да, це да, і все. 45 діб відпустки треба там якоїсь, може. Чи, ну, а де якщо, ні, якщо охоронна фірма, ні, то вони не беруться, ну, я не знаю, що не беруться, ну, то вже внутрішньо в голові. Не хочуть брати. Якщо... Як нам об'ясняють люди, так, які там роблять, ну, вони напряму там же не можуть сказати, а так вийшли в коридор, вони кажуть, вони не хочуть вас брати, вони бояться і все. Ну, вони ж їм нужна своя охорона. Скажемо так, да. В цьому ще й винні учасники бойових дій, коли зараз вдома сидять. Ну, не об'єднуються, не виходять не з якимись... По-перше, вони не звертають уваги на ці питання, а треба об'єднатися, піти спитати за це. А по-друге... Знати, власне, на що вони можуть розраховувати. Да. А по-друге, недобра сторона медалі, коли якийсь, я вибачаюсь, аватар, як нас їх називають, нагузбанився, п'яний починає десь там в місті його заспокоїти, пробують, а він корочкою махає, я там, я воїн. Ну, які? Хорошо, що не гранати. От, які, ну, я, от, і хто ж такий, да, або гранати, там, не дай Бог. Ну, і хто його буде брати? Зачим? От тому і бояться. Тобто частково. За якимись одиничними тобто... випадками поведінки незаконне одного, да, з учасників. Я вже не раз замітив таке. Власне, судять по всім, якесь, я так розумію. Роблять якесь, якесь правопорушення, там, не дай Бог, вбивство, чи ще десь якийсь скандал зі стрільбою. Вони, ну от я замітив, ЗМІ завжди кажуть, такий-то учасник бойових дій, там, чи оточник. Тобто, чи... якщо б це була тобто, просто вони, людина, вони ніхто б не сказав, внимання. Це слюсар, да, чи не каже, це слюсар, да, чи токар. Да, там якийсь інший працівник. Зациклюють, що це учасник бойових дій. А якщо це учасник бойових дій, то це гаряча тема. А то, що це учасник, може, і до бойових дій вже срок як, за це відсидять. Я скажу так, якщо, мабуть, навірно, буде учасник бойових дій на території інших держав, які там афганці, на Горний Карабах, мабуть, би і про нього б не сказали, а про нинішніх скажуть. Щоб принизити їх, їх, ну, воїнів нас почали принижати з самого початку, десь там з 15-го року вже потрошку, бо щоб, не, щоб ці воїни не набрали сили і тоді ще тут наших корупціонерів не потиснули, скажімо так. Тобто неетичне висвітлення з боку так. ЗМІ також, так, власне, впливають на оцю ситуацію. Впливають, що, ще так, як впливають? Знову ж, які ще міфи, стереотипи ви відчували на собі? Собі, ну, коли спілкувалися з людьми, грубо кажучи, які там з мирним населенням, скажімо так, або що вам говорять ваші побратими, от що ви ще спостерігаєте за, власне, поведінку інших людей? Що запитують, наприклад, найперше? Де, в Донецькій області? Чи тут? Ні, чого тут? У нас запитують. От, наприклад, коли повернулися, коли просто живуть. Що найперше запитують? Або а які претензії там летять? Так? Ні, а як там? А що там? А як там? У нас а ти всі стріляв? Ну, от таке. Воно ж як-то своє коло общення, ну, нас, да, ніхто не питається. Mm-hmm.
І знову ж, окрім ЗМІ, а окрім того, що висвітлення йде, власне, певною мірою, з певними перекосами, які от ще бачите проблеми на сьогодні, які треба вирішувати з точки зору, власне, ставлення до атовців, ветеранів? Ну, я рахую, що повинна бути потреба, потрібно залучати до патріотичного виховання молоді наразі. От, і великими темпами, і це от ми займаємося потроху цим, і це, ну, це дає якесь невеличке єднання нації. По-перше, учасників бойових дій, єднання між собою, по-друге, молодь трошки ближче до українського життя та починають розуміти, ну, їм розповідають, і що там якось відбувається, і як, і чому треба боронити свою країну. Тобто потрібно залучати, та потрібні якісь програми, програми реабілітації, там фізично-психологічної реабілітації. Я знаю, що мій побратим Вова Бабіч, сам він з Донецька, наразі живе в Краматорську, очолює ветеранську організацію, побудував на тендері реабілітаційний центр в Краматорську, і кожен рік вони ходять, у них є так фізично-психологічна реабілітація, вони називаються, вони ходять в Карпати пішки на Гаверну. Тобто ветерани приїжджають в Київ, звідти їх уже там везуть, і потім йдуть разом все. Тобто, ну, це от такі є приватні ініціативи. Але це приватні, тому що, ну, от хотілося б, щоб держава більше таких програм підтримувала. Бо, допустимо, якщо, ну, якщо вийде, там, може, ковід трошки попустить людей. І цього б року ми теж хотіли, ми того року хотіли, але нема ні грошей, ні ковід трошки ми там вибив нас. І ми б хотіли теж провести, але там з побратимом з Полтавської області, з Артемом разом, психологічно, тобто у нас є психіатри, у нас є психологи, у нас є, ми хотіли зібратися, нам взяти байдарки і по річкам там сплав з нашої області хлопці, з другої області хлопці. От, зібрались і поїхали, ну, поплили разом на декілька днів, щоб, але все це має підтримуватись не тільки волонтерами, так, знову ж, ми державою. Повертаємося до того, що да. було на початку війни, що добровольці починають цю справу. Я вам більше того скажу. Мені дзвоне, я з ним вже на контракті з цим хлопцем служив. Зараз він знову підписав контракт. Цей раз він командир, по-моєму, розчету мінометного в этом 15-й батальйон Тисунський. І от зараз він мені дзвонить і каже: "Ти б нема волонтерів". Я говорю: "Для чого?" Він каже: "Масетки треба". Я говорю: "Так, по-моєму, зараз вже". Він каже: "Немає". Тобто, це ось нас, Сумський, 15-й батальйон просить масетки. Хибне уявлення про те, що нібито вже зараз все є, там, а ми знову потребуємо. Та я вам більше того скажу. От і в новинах казали, дівчата, ви кажете, чого вони там досі в'яжуть. Та от досі в'яжуть. Воно може є, воно може лежить на складі, а в хлопців немає. Тут все дуже запутано. Знову ж таки, потребують питання, знову ж таки, добровольців і волонтерів, які б цим опікувалися. Знову, так, декілька років тому у мене друг попросив, треба було пошукати в будівлі, звідки тепло виходить. Я звернувся до хлопців в нашу Нацгвардію і кажу: "Хлопці, у вас там модні тепловізори є, якось, ну, взять на півгодини, мотнуться отут там на Ромінській поруч, глянуть і завести там з команди, ну, Бог з ким, ну, всі там знаєте, що ж нікуди його не діну". Хлопці сказали так: "Ти що, ми, говорить, в АТО їдемо, нам їх не дають, а ти кажеш, щоб тобі зараз тут дали". Ну так. Ви говорили про приватні ініціативи, про підтримку атовців, а чи відчуваєте ви, чи є якісь програми, чи відчуваєте підтримку, власне, від Сумської області, від Сумщини, що у нас є, чи можна скористатися, чи навпаки можете звернутися, чого в нас немає, чого і що треба зробити? Ну, чого немає? Я скажу, чого немає. Немає обіцяного. Що обіцяли? Ну, я вам скажу, Олександр Миколаєвич обіцяв 90 мільйонів на масів Кащія Данька. Він обіцяв всім, що воно буде зроблено там через рік, максимум два. Скільки вже цю землю віддали? Три?
Я не знаю. Ну, декілька років вже пройшло, як масив був розданий, але там такі кучугури і нічого не зроблено. До речі, я скажу, я дуже мало знаю, хто отримав. Навіть ні, там отримало 200 людей, та 200 більше. От, але що з нею робити, як вона ні для чого, ну, не годиться. Може, хтось би змог би її продати, там, купити собі якусь квартиру. Може, хтось би там комусь треба на розвиток там бізнесу або на лікування. Може, хтось там хоче побудувати, може, хтось там огород хоче посадити. А обіцяно було, сказано, потім пораховано було, що 90 мільйонів гривень треба виділити туди, щоб це порівняти і притягнути там ці провода, там труби. І все, на цьому замовкли. І далі, от ще наразі люди, які отримали там, вони питають, типу, а що, а колись буде? А ну нема. А що ще обіцяли? Ну, от, до речі, цього? Я хотів в прямому ефірі, може, влада почує. Я знаю дуже багато хлопців з першої волни, з другої. Та не отримав. Де ж? Ну, я ж, ну, це понятно. Ніхто не пополучав нічого. От скільки я знаю, нічого вони не пополучали. Я в тому, ну, ніхто не пополучав. Не оцих 2 гектара, а от це що? Участки. Ну, ІЖБ, да. Це, кстати, не то, що я за себе там кажу, бо дзвонять, ну, спрашують. Знову, якщо це було публічно обіцяно, то треба ж певною мірою виконувати. Воно, але воно не робиться, взагалі не робиться. Що ще із такого гучного було заявлено і не зроблено? Там скільки було заявлено? Якби, знає, я готувався, отак знав би. Це те, що прийшло в голову. Зараз вийду і спам'ятаю. Будемо повертатися, знову ефір робити. От. Ну тоді, певно, рекомендую нам повернутися і знову про це зробити. Власне, що було, треба порахувати, що було обіцяне, що було не зроблено. А, на жаль, на такій не дуже веселій ноті, але все-таки зі сподіваннями, що колись це всі питання вирішаться, ми завершуємо ефір. Дякую за те, що були зі мною сьогодні у студії. От, власне, присвятили ми весь випуск сьогодні головне темі Дня добровольця. А напередодні, власне, цього дня відзначається він 14 березня. Ще раз нагадую. Власне, дякую, що були з нами, дякую, що до нас приєдналися. Залишайтеся суспільним. Всі матеріали цього випуску ви можете знайти на наших цифрових платформах. Я ж вам бажаю гарних вихідних і на все добре.